Це амбулаторія в селі Рушинці, Іванівська, ОТГ. Зараз ми зайдемо внутрь. Тут зробили ремонт за 3,5 мільйони гривень. Раніше тут був сільський магазин. Він був в задимленому стані, а тепер тут ось така амбулаторія, сучасна, європейська. Тут є стоматологічний кабінет. Ось такий стоматологічний кабінет. Також тут от фельдшер. Тут є лабораторія. Ось така. Все в гарних таких пастельних кольорах. Кабінет для акушерсько-гінекологічного огляду. Ось він тут. Кабінет здорової дитини. Дуже гарний, до речі. Тут ось такі малюнки персонажів з Вінні-Пуха з неправильними пчолами. Айс, який приносить дитину. Ось тут інший кабінет, вже для лікарів. Тут стоїть. Так, ось тут ми проходимо. Ось тут персонал. Тут персонал. Тут не кабінет. Ось така кімната для персоналу. Ось ці можете помахати руками, якщо хочете. Більше. Ну, вибачаю. На щеплення вийшов. Дуже правильно, до речі. Ось такий денний стаціонар. Гарні ліжка. Так. Так, маніпуляційний. А, там пацієнт. Не будемо тоді заходити туди. Так, ось. Ну, так, в принципі, ось такий прекрасна амбулаторія у селі Рущинці Іванівської ОТГ.